Архітектора Старова 2/6, корпус 7. Цей будинок звели одним з останніх в цьому житловому комплексі. Проєктом тут передбачено 49 паркувальних місць для жителів 7-го корпусу. Восени минулого року за гроші співвласників будинку встановили цей автоматичний шлагбаум. Ми розуміли, що нам треба щось робити, щоб ми могли приїжджати додому та ставити машини біля своїх під'їздів. Як ви бачите, на цю територію виходять тільки 3 під'їзди нашого будинку. Тобто, встановивши цей шлагбаум, ми не перегородили доступ до інших будинків. В них свої під'їзди зі своїх сторін. Також жителі наголошують на безпеці дітей, які грають у дворі. Дітки вже 8-9 років, вони думають, що вони самостійні. Вони на великій швидкості, вони пролітають цей участок цієї дороги. А зараз, рухаючись до цієї конструкції, вона зупиняється. І нас це вже радує, тому що ми вже знаємо, що вона просто не вийде на цю дорогу і не попаде під колеса цієї автівки. Такі обмеження влаштували не всіх. Люди з сусідніх будинків поскаржилися на шлагбаум. Жалоба. У мене є ця жалоба, яка... под собой не имеет никакого юридического основания. Конструкція шлагбаума працює автоматично, відчиняється з пульта, який є у всіх жителів будинку, з телефону або, у разі необхідності, вручну. Двір тупіковий. З іншого боку, від в'їзду є лише пішохідні доріжки. Шлагбаум обстежували представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Замечань немає. У нас є відеофіксація того мероприятия, коли це все проходило. У нас чистий акт 2 декабря, о том, що у нас зауважень немає. Архітектура нам дала відповідь, що даний елемент, шлагбаум, є елементом благоустрою. І таким чином вони сприяли тому, щоб ми відводили землю. Цей процес ми почали ще в грудні 2020 року. І 12 січня ми подали на земельну комісію повний пакет документів на відвід землі. На жаль, з 12 січня документи пролежали до засідання виконкому 10 березня. Ну і зараз вони знаходяться на тому ж етапі, без просування. Рішення виконкому про демонтаж шлагбауму в департаменті містобудування та архітектури пояснюють так. На сьогодні в них не оформлена земельна ділянка, і тобто вони фактично встановили цей шлагбаум на міській території. От в цьому полягає дійсно порушення, але забезпечення безпеки, ну, їх доводи, вони також якби сенс мають, але порушення є. Чому жителі будинку мають ділитися своїми паркомісцями з сусідами з інших будинків, в ОСББ «Північна зірка 7» не розуміють. Тому з рішенням про демонтаж шлагбауму не згодні. На сьогодні спільним рішенням жителів вирішено звернутися за юридичною допомогою. Ми зібрали гроші на адвокатів і подали оскарження на рішення виконкому від 10.03.2021 року по демонтажу цього шлагбауму. Скільки може тривати процедура відводу землі, розповів головний архітектор Андрій Цимбал. Це процедура, яка потребує голосування на двох сесіях, виготовлення проєкту землеустрою і ще потрібно пройти експертизу проєкту землеустрою. Тобто це по законодавству десь 30-30 днів і експертиза. Тобто проміжок досить великий. На сьогодні, наскільки я знаю, вони... відкривають ці шлагбауми, тобто, щоб був вільний проїзд, але ситуація конфліктна залишилась. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.